Всім вітання. Зараз покажу проблемку у компресора. Компресор включаю та не запускається компресор, трьохфазний компресор. Зараз будемо розбиратися і зрозуміти, що з тим сталося. Ось подивився, зняв ось ці троси. Джути, компресор працює. Так, включаю компресор. Ні, зараз покажу. Компресор гудить і не запускається словом. Бо зараз нагрузку не дав. Включаю компресор, компресор так гудить і не включається. Розбираю ось тут, думаю, там щось або закоротило, або потрібно прочистити. Тут зняв штопорне кільце. Знімаю верту. Так, проблема не пропала. Буду пробувати міняти ось цей датчик. В мене є аналогічно такий самий. Я вже його колись замінював, цей включатель. Як мені казав той майстер, що мені робив, дуже часто вони виходять з строю. Якщо, каже, вийде цей з строю, тоді зробимо напряму. Але поки що спробую ще разок поміняти. Тут і підгорівше. Трішки. Ось тут. Ось проблемка була ось тут. Як бачимо, прогоріло. Я думаю, що немає сенсу більше ставити ось цей включатель. Не знаю, можливо, ще хтось би прочистив, ще би поставив, ще б служило, але не знаю, можливо, воно навіть тут вже немає контакту всередині. Якщо всередині немає контакту, тоді немає сенсу його ставити. Словом, поставив вже новий, та все працює, все супер. Ось це супер, компресор включається, запускається і сам вимикається. Все супер, все працює.